Мавік. Колонізація сонячної системи. Марс. Епізод 3. Вступ. Червона обіцянка. Ми подолали пекло. Ми збудували небесні фортеці. Але коли людство думає про другий дім, ми завжди дивимося на червону планету. Марс – це не просто планета. Це обіцянка. Це чисте полотно, на якому ми можемо написати історію нашого міжпланетного майбутнього. Марс з його 0,38G гравітацією, багатою геологією та наявністю води є найбільш дружнім світом у внутрішній сонячній системі. Однак він усе ще залишається смертельним. Холодна пустеля, наповнена радіацією, з атмосферою, що становить менше, ніж 1% земної. Наша місія тут не просто вижити. Наша мета – зробити Марс живим. Для цього нам потрібна не просто ракета, а стратегія, що включає його супутники. Колонізація Марса починається не на його поверхні, а на маленькому, нерівному камені, що обертається довкола нього – на Фобосі. Розділ 1. Фобос. Трамплін та паливне депо. Стратегія Дельта-В. Кожна міжпланетна місія вимагає величезної кількості енергії для гальмування та прискорення. Посадка на Марс – це дорогий і ризикований маневр. Саме тому Фобос – наш ключ. Його низька гравітація вимагає мінімальних витрат палива для посадки і зльоту. Фантастика номер 1. Заправна станція. База на Фобосі є автоматизованим паливним депо. Його поверхня, ймовірно, містить значні кількості водяного льоду і вуглецю. Видобуваючи лід, ми виробляємо ракетне паливо, водень і кисень, яке продаємо всім місіям, що прибувають. Таким чином, Фобос перетворюється на логістичний і економічний хаб, без якого колонізація Марса була б нерентабельною. Штучна гравітація на супутнику. Хоча Фобос є ідеальним для транспорту, його мікрогравітація згубна для здоров'я. Для довготривалого перебування та відновлення екіпажів у товщі супутника будуть вбудовані обертаючі центрифужні модулі. Ці циліндри обертаються, створюючи штучну гравітацію, еквівалентну марсіанській 0,38G, що дозволяє колоністам підтримувати форму, не залишаючи стратегічно важливу базу. Напишіть у коментарях, чи варто починати колонізацію Марса з Фобоса, чи краще одразу будувати на поверхні. Яка стратегія переможе? Розділ 2. Колонізація поверхні. Життя під червоною землею. Виклик радіації. На поверхні Марса існує серйозна загроза радіації, оскільки планета має лише слабке залишкове магнітне поле. Рішення – сховатися під землею. Фантастика номер 2. Життя в лавових трубах. Марс має розгалужену систему лавових труб, природних підземних тунелів, які залишилися від стародавньої вулканічної активності. Ці труби є ідеальним, готовим природним бомбосховищем, яке забезпечує захист від радіації та мікрометеоритів, а також підтримує більш стабільну температуру. Наші перші великі міста, лавові колонії, будуть процвітати саме тут. Видобуток води і СО2. Марс буквально заморожений зсередини. В полярних шапках і глибоко під землею знаходяться величезні запаси водяного льоду. В атмосфері багато вуглекислого газу – СО2. Використовуючи метод ESRU, тобто In Situ Resource Utilization, ми зможемо: перше – отримувати кисень для дихання з СО2. Друге – виробляти паливо, метан, для повернення кораблів на Землю. Третє – будувати захисні шари з реголіту, марсіанського ґрунту. Якщо ви вважаєте, що людство зможе вижити на Марсі, поставте лайк цьому відео і підпишіться. Це підтримка нашої місії. Розділ 3. Велика мета
Тераформування Марса. Початок змін. Кінцева мета колонізації Марса – перетворити його на другу Землю. Це проєкт на кілька століть, але ми можемо почати його вже зараз. Фантастика номер 3. Тепловий ефект. Наш план тераформування починається з нагрівання планети. Ми використовуємо орбітальні дзеркала, щоб направляти додаткове сонячне світло на полярні шапки. Це вивільняє заморожений СО2 і створює первинний парниковий ефект, який поступово підвищує температуру і тиск. Створення океану. Коли температура підніметься на кілька десятків градусів, весь підповерхневий лід почне танути. У низинах і каньйонах Марса почнуть формуватися перші моря і озера. Поява рідкої води дозволить нам вирощувати лишайники та мікроорганізми, які в свою чергу почнуть виробляти кисень для нової атмосфери. Наслідок. Через кілька століть Марс матиме густішу атмосферу, хмари, відкриті водойми і, можливо, навіть зможе підтримувати земну флору. Це буде найбільше інженерне досягнення в історії людства – перетворення мертвого світу на живий. Заключення. Новий світ. Колонізація Марса – це не тільки наукова експедиція, це створення цивілізації з нуля. Наша здатність використовувати Фобос, ховатися в лавових трубах і тераформувати планету доводить, що ми готові до зірок. Ми залишаємо Марс і вирушаємо до газових гігантів. Наступний виклик – Юпітер з його крижаними супутниками, зокрема Європою, яка, можливо, приховує підлідний океан із життям. Напишіть у коментарях, чи варто нам шукати життя на Європі. Залишайтеся з Мавіком. До зустрічі у космосі!